Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В першу чергу хочу сказати, що вам потрібно не забутися підписатися, поставити вподобайку і ще краще написати коментар. Сьогодні у мене гості з Сан-Дієго. Це сім'я, у котрих є свій кавовий бізнес. В Україні у них були свої кав'ярні, а зараз Олександр прийшов розказати мені, як вони самостійно смажать каву, пакують її і доставляють, тому що у них є своя онлайн-крамничка, і далі в планах у них відкривати ще свої кав'ярні. Сідайте зручніше, буде багато цікавого про малий бізнес, як його тут вести, відкривати і чи дійсно для цього потрібен якийсь капітал. Привіт, Олександр! Вітаю тебе на своєму подкасті. Сьогодні ти мав бути з дружиною, але зараз якась напасть взагалі з хворобами. Всі діти, всі дорослі хворіють, тому ти прийшов один, але в будь-якому випадку я дуже рада тебе бачити. Чому пояснюю, що мав бути з дружиною? Бо в мене частіше гості дівчата, а тут хлопець. І буде трошечки конф'юз, але ми намагаємося нашу аудиторію трошечки розбавляти. Я дуже рада бачити тебе тут, тому що зараз дуже багато бізнесів відкривається саме українцями в США. Події, а вже ж котрі цьому спричинили, не класні, але те, що я бачу, що наші люди, вони настільки креативні, швидкі і розумні, що вони завжди знайдуть взагалі, як вижити в цьому світі, і американці нам дивуються. І ще, що я теж можу побачити, те, що відкривають українці, воно все ж таки по якості, по сервісу і по всьому завжди сильно краще, ніж роблять в Європі. І хочу сьогодні поговорити про тебе, про ваш сімейний бізнес. Давай почнемо спочатку. Розкажи, чим ви займалися в Україні? Привіт, дякую за те, що я тут. Так, у нас дитина захворіла, і я приїхав один. Вікторії нема, це моя дружина, Уляна нема, це наша донька. І я буду тут віддуватися за всіх. Так. Ми займаємося кавовим бізнесом. Тобто ми їм займалися в Україні, у нас є досвід. Ми його називаємо європейським досвідом. Так, трішечки легше себе презентувати, тому що навіть на сьогоднішній момент багато американців не знає, де Україна і що там відбувається. Це правда. І це правда, так. І ми займаємося кавою. Тобто ми смажимо каву, продаємо її зараз в онлайн. Тобто на сьогоднішній момент наша модель – це e-commerce. Тобто це не остаточна модель. Ми хочемо відкрити кав'ярню, декілька кав'ярень, багато кав'ярень, мати холсейл, рітейл і так далі. Це мрії, які... Ми про це поговоримо. У мене ці всі питаннячка заготовлені. Розкажи, будь ласка, наскільки я знаю, ми вже встигли чуть поспілкуватися, у тебе був досвід з кавою безпосередньо спочатку в Україні. Правильно я розумію? І з того, що ти мені розказав, у вас були успішні маленькі кав'ярні, котрі приносили вам прибуток. Так. Чому ти вирішив з сім'єю переїхати в Штати, якщо в Україні йшли гарно справи? Це гарне питання. Після ковіду справи пішли не дуже гарно. Це така хвороба навіть не для тіла, а для ментальності, що вона все геть перекрутила. Тобто ринок почав змінюватися дуже швидко. І ми, напевно, в Україні не змогли переформатуватися вчасно. Бажання спробувати себе, не переїхати в Штати, а спробувати себе на ринку, який конкурентно спроможний, саме великий кавовий ринок, більш ніж китайський по кількості випитих чашок, проданих пачок, кілограмів, як завгодно, капсул. В будь-якому можна вимірювати це. Це було бажання дуже давно спробувати себе саме тут. Це навіть, може, раніше, ніж 2010 рік з'явилося бажання. Але не сталося, що я сюди приїхав. І ми вирішили спробувати. Наш знайомий запропонував спробувати відкрити бізнес, почати смажити і продавати каву. І ми
сіли і приїхали, це можна так сказати. Тобто, коли ви сюди їхали, у вас було чітке розуміння, за чим ви їдете і що конкретно покроково ви будете робити? У нас було чітке розуміння, що ми будемо займатися кавою. Тобто до переїзду я вже 12 років займався власним бізнесом, і я знав, що я буду робити свій бізнес. Я розумів, що буде період, який досі іде, що я буду десь працювати, щоб на ці гроші жити і паралельно будувати бізнес. Але також я розумів, що я не хочу ні на кого працювати. Це main idea. Тобто я власник бізнесу, я роблю свій бізнес, навіть якщо він маленький. І він дає прибуток на родину, не більше. Да? Не купити літак, яхту, звичайно. Тобто мені навіть цього достатньо, я хочу бути сам по собі. Не залежати від директора, менеджера і так далі. І ми знали, що ми будемо займатися кавою. Тобто це main idea – займатися кавою. Як займатися кавою – це питання. Тому що коли ми приїхали, ринок американський, він інший. Тобто, будучи там в Україні, і я був на цей момент один раз в Штатах, я не мав змоги познайомитися більш ретельно і детально. І вже коли ми приїхали, ми почали знайомитися, читати, спілкуватися і бачити, він повністю інший. А чим він відрізняється? Тут більше п'ють кави, менше? Тут п'ють більше кави, тому що країна дуже велика, 350 мільйонів з нелегалами. П'ють більше кави, ніж в Китаї п'ють, ніж в Європі, ніж в Україні і так далі. Більше п'ють, тому що більше людей? Чи взагалі культура така, що ти там, день без чашки кави прожити не можеш? Кількість людей, які випивають чашку кави в день, сильно більше, ніж в Україні кількість людей, які випивають чашку кави. Я думаю, що перший – це історичний вплив після так званої Boston Tea Party. Що це? Бостонське чаювання. Це коли народилися Сполучені Штати, вони відмовилися сплачувати податки короні британській. Люди викинули чай за борт в Бостоні. Точно. Це цього дня, це 1700, я не пам'ятаю, у мене донька в школі вивчала це. Це називається бостонське чаювання українською мовою, англійською мовою Boston Tea Party. Коли чай викинули за борт. Тобто Британія брала податки чаєм. Це на чай, чи націнила на чай. І люди були незадоволені цим, ми просто взяли і викинули чай. Тому що Бостон – це ірландське місто, і там вихідці з Британської імперії. І що далі, коли у тебе немає такого напою, як чай? Чай є кофеїн, ми всі знаємо, п'ємо для цього підняття кофеїну, задоволення. Тобто почали замінювати кави. І воно прийшло такий довгий шлях. І вже на сьогоднішній момент це така навіть, я не знаю, як назвати, це не культ, це мені здається, що культ, тому що ти бачиш, на трейлі всі йдуть з чашкою кави. Це навіть не культ, кругом... це як поїсти. Рутина, це вже рутина. Це вже як просто поїсти. І іноді ця кава купується навіть просто так, не для задоволення, ні попити каву, насолоджуватися, просто ти зі стаканчиком Старбакса, вибачте за рекламу, в півгалона, з двома помпами сиропа, цукру, вершків і всього іншого. Тому це самий амбітний ринок для мене. У мене бажання спробувати. От ми приїхали пробувати. Це моє бажання. Це не бажання моєї дружини, якщо відверто. Але вона мене підтримала. І після ковіда, або в час ковіда, ми вирішили щось змінювати. Тому що
краще пожалкувати. Да? В Україну завжди можна повернутися. 100%. І тоді було і відкрити кав'ярню. Це все зрозуміло. Як я говорю, це за карточку Монобанка все робиться. Тому що цих грошей може вистачити відкрити кав'ярню в Україні. Ну, це кав'ярня в кавичках, але почати бізнес. Так. В Америці це більш складно зробити. І ми тут і себе випробуємо. От ми почали. Наш перший бізнес, так сказати, перша спроба була дуже невдалою. Ми закрилися, ми розійшлися з нашим партнером. Тобто ви приїхали і ви почали спочатку разом смажити каву, чи що ви почали робити? Ми почали жити, робити документи, шукати ідеї, шукати, де це робити, як це робити, кому продавати. Ми зійшлися, що треба робити e-commerce, але це була помилка. Чому? Дуже велика. Тому що e-commerce, я ніколи не був в e-commerce. Я був завжди в офлайні, так би мовити, звичайні кав'ярні. Да? Кав'ярні. Я знаю, як відкрити кав'ярню, як продавати каву, як варити її, як смажити, знає моя дружина. Тобто, як розмовляти з покупцями і так далі, як замовляти. І це якби зрозуміло. А e-commerce, ми бачимо сайт, доволі круті картинки, да, там фотки, але там стільки ж роботи, як в кав'ярні. Тільки в кав'ярні ти вариш каву, наприклад, а в e-commerce ти клацаєш по клавіатурі. І треба залучати покупців, і щоб достучатися, це дуже важко тут, в Штатах. Тому що ринок насичений дуже. Ринок, тому що американці деякі, я так називаю, деякі не готові переходити на інший бренд, на іншу каву. Вони п'ють в Старбаксі, їх батько пив в Старбаксі, їх діти в Старбаксі їдять печеньки, і вони будуть пити каву в Старбаксі. І умруть вони в Старбаксі. Вибачте. Тобто все закінчиться Старбаксом. Так. У них дуже потужний маркетинг. Так, потужний маркетинг, і це дуже зручно. Можу сказати, що в Україні я не розумів, чому треба мати Starbucks на кожному куті. От прямо на кожному куті. Зараз я розумію, це просто, щоб забрати максимально людей. Навіть якщо Starbucks зліва не прибутковий, то Starbucks справа буде прибутковий. Так, і вони просто вбивають все, що можуть вбити. Це така бізнес-модель. Тому ми почали з e-commerce. Я нічого не знав в e-commerce. Я думав, що всі побігуть купувати каву. Ніхто не побіжав. Це такий доволі дуже складний, для мене складний, для когось це не складний. Для мене складний канал. І треба в ньому працювати. Чому ще помилка? Тому що були гроші невеликі з собою, і ми їх просто з'їли. Якщо, так би мовити, одразу відкрити навіть там Kava Point, Coffee Point, маленьку точку, як кажуть, яка просто варити каву, так? І яка не буде там приносити мільйони, а буде приносити якісь гроші. Це вже розвиток, і це зрозуміло. І ці гроші, життя тут трішечки дорожче, ніж в Україні. Ми їх просто з'їли, а e-commerce якби залишився. І тому от ми в e-commerce. І так вийшло, що перша спроба не вийшла наша. Ми розійшлися з партнером. Це моє бажання було, може наше обоюдне. Ми просто розходились в нашому розумінні, як все це працює. І зараз у нас знов e-commerce, тому що на кав'ярню чи на Coffee Point поки нема інвестицій. Тобто ми в процесі, але якщо прямо зараз, от на цю хвилину сказати, це можливо, це проблема в грошах, або не проблема, що є банки. Тобто зараз нема цієї
кав'ярні або точки, є e-commerce. Але далі це буде кав'ярня однозначно. Тобто зараз ви продаєте вашу каву, у тебе є сайт, на якому ти продаєш, і ти сам смажиш зараз цю каву? Дружина смажить. Дружина смажить. Яким чином ви це робите? Тобто ви знайшли собі... Я знаю, що техніка, котра купується на обсмажку, вона, в принципі, достатньо дуже коштовна, дуже дорога. Да. Розкажи мені цей шлях. От ви зрозуміли, що ви розходитеся з партнером, і ви будете далі робити свій бізнес самостійно. Люди... В моєму оточенні є люди, котрі працювали в Україні в кав'ярнях, дуже гарно знаються на обсмажці, всього іншому, але вони там не роблять свій бізнес за якихось певних причин. Можливо, зараз ми таки можемо розказати, як це правильно зробити, як ти знайшов ці машини, як ти залучив гроші на них, як ви почали це смажити. Навряд чи ви смажите це на кухні, хоча може вдома на кухні. Спочатку ми смажили на власному обладнанні, якого зараз нема. Зараз у нас точка 0. Родинний бізнес. Да? Так. У нас немає обладнання власного, у нас немає власного виробництва або цех, як завгодно, це приміщення, де все це знаходиться. Ми знайшли компанію, вона поруч Сан-Дієго. Це Сан-Дієго Ерія. Сан-Маркос – це такий хаб кавовий. Вони називаються California Roasting Collective. Вони здають в оренду. Вони мають дуже велике виробництво, у них 4 машини стоїть. Ми бронюємо час. Ми орендуємо в них палета місце, якщо так можна назвати, де зберігаємо нашу зелену каву, нашу смажену каву. Ми в них смажимо каву, ми в них пакуємо каву. В них зроблено під ключ. Тобто там можна капати каву, це професійна дегустація. Можна робити семпли, смажити, можна пакувати cold brew. Вони мають станок, який в банку, вони мають станок, який в банку катає, вони мають і бочку, в якій це заварюється, це ферму. Вони все це мають. Ми просто орендуємо там і все. І продаємо далі. Тобто ми працюємо, якщо не смажити на кухні, можна смажити на кухні, взяти home kitchen сертифікат і це робити в гаражі. Це не забороняється законом Каліфорнії. Ми маємо сертифікат від них, тому що ми на їх території смажимо, пакуємо. Вони в цей сертифікат підтверджений Health Department, іншими департаментами. Тобто ми так під парасолю, їхнього парасолю працюємо. Смажимо, продаємо, їздимо на farmers market, на український маркет. Так оце. Там багато хто працює. Смажить каву, дуже багато. Як людей. Це відбувається? Тобто я так розумію, є 2 шляхи, як ти можеш це почати робити. Як ти кажеш, там в гаражі отримати сертифікат, ти маєш, це якась ліцензія, якщо ти знаєш, скільки це приблизно коштує, можеш поділитися з нами цифрами? Це називається Home Kitchen сертифікат, license. Він AB, 2 класів. Клас B дозволяє робити щось вдома на кухні, там, хліб випікати, жарити каву, тортики робити, суші, все що завгодно. Клас B дозволяє робити і продавати сусідам кому завгодно. Клас A дозволяє продавати сусідам кому завгодно і в рітейл. Тобто ви можете свої суші продати велику мережу супермаркетів. Типу в Whole Foods поставити. Whole Foods поставити, так. Це дозволяє Home Kitchen сертифікат або license. До вас прийдуть Health Department, подивиться. Ви можете це робити в гаражі. Але має бути просто там чисто. Треба просто все зробити під ваше виробництво. І це ніхто не забороняє. Єдине, хто вам може щось там пред'являти, це сусіди. Там буде пахнути і так далі. Тут це сусіди, це окрема розмова, не для сьогодні. Тому це коштує, якщо я не помиляюсь, до $200. Отримати цю ліцензію? Але тобто вона не буде за один день. Зрозуміло. Треба заповнити якісь папери, щось там зробити, треба мати
сертифікат, що ти пройшов курс, як готувати їжу. Це там $15 коштує онлайн, не треба. О, я коли працювала Куди ти? на початках тут барістою, я щось таке Да, не треба проходила. нікуди ходити. Це все більш-менш нескладно, але на початку це здається складно. Дуже пішов сертифікат, хтось прийде, треба почитати, декілька разів зателефонувати, може прийти, поспілкуватися з агентом Health Department, і вони, може, щось там доведуть. Ми смажимо там, на тому виробництві у них є всі ці сертифікати відповідні. Тобто вам повністю. не треба Да, за у нас- це переживати. Ми за це не переживаємо. У нас є так звана бізнес-ліцензія, це називається reseller сертифікат. Тобто це будь-яка компанія, у нас LLC, ТОВКа по-нашому. Неважливо, яка це форма власності. Є такі, називається reseller сертифікат або лайсенс. Він безкоштовний. О, серйозно? Да, це просто реєструєшся в податковій місцевій, і це онлайн. Заповнюєш, треба все заповнити. І онлайн ти роздруковуєш, роздрукував, все. Плюс Limited Liability Insurance. Це обов'язково. Це якщо щось там станеться, то до вас прийдуть, а у вас є покриття. З продуктами питання ще є така харчова страховка, але кава, як це називається, low hazard. Ну, низький рівень того, що в неї щось низький рівень заборонено. Там, зараження чи Да. отруєння. Ну, кава неможливо. А можливо, якщо випити, може термос кави великий. І така страховка не треба. Тобто, от і все. Те, що ми маємо. Плюс, якщо ви багато продаєте комусь wholesale, для цього робиться окремий сертифікат. Він коштує багато, це більше 25%. Від всього, що Від ви всього, насмажили. Все, що ви продаєте, він коштує $500 на рік. Як він називається, я не пам'ятаю. Ну, це можна подивитися в інтернеті. Це не такі страшні штуки. Тобто в Україні це все можна вирішити за хабар. Тут це не вирішується за хабар. Тобто це коштує копійки, ну, відносні копійки, да? Для бізнесу. Але це треба зробити, щоб просто цим Але це займатися. прозора, зрозуміла структура, ти собі заплатив Да. і спокійно працюєш, не думаєш, що до тебе хтось прийде і каже, Ну, ніхто і ви так- не пройшли нашу пожежну Ну, інспекцію, заплатіть гроші. Да, тут ніхто і не прийде. Поки ти маленький, ти нікому не цікавий. Ну, якщо відверто. Поки нема там на рахунку, може, мільйона в місяць обсягу, то ніхто не прийде. Ну, в кав'ярні, наприклад, навіть якщо вони маленькі, кожного року чи раз в півроку приходить інспекція, і я один раз інша потрапила на штука. таку інспекцію. І це настільки чесно все робиться, що я була, Це інша що я була в штука. шоці, що Да, в насправді кав'ярні- не в проблема кав'ярні її пройти. Треба мати проходження інспекції Там. Health Department, а потім, я не знаю, це будівельний департамент, архітектурний, як це все поставлено, влаштовано. Пожарка – це взагалі, ми проходили раз пожежну інспекцію, це просто два милих чувачка прийшли, подивилися, сказали, от те переробите, ми прийдемо за 2 тижні. Ми все зробили за 30 хвилин. Вони прийшли, достали свій iPad, хрестики, там все. Говорить, все, будемо через 3 роки. Да, Говорить, у вас тут дуже взагалі класно. нічого не треба перевіряти. Ну, от так воно відбувається. Десь, може, трішечки складніше. У нас знайомі відкривають пекарню, десь у вас тут поруч. Соусаліта? Так. Мгм. От я знаю, Я чула. Мгм. я знаю, що у них трішечки складніше. Вони почали з нуля. Тобто з нуля вони зайшли в приміщення, в Ну, якому це десь 2 нічого- роки. Ну, я не знаю. Вони дуже довго. це роблять. Да, десь 1,5-2 роки. Але можна швидше. Є, як це пришвидшити? Тобто зайти в приміщення, в якому вже було громадське харчування, на ньому вже є в тому приміщенні всі дозвіли. Тобто ви купуєте бізнес, Ну, якщо там купуєте. LLC Да. з цими дозвілами, і все. І робите, там, фарбуєте, ламаєте щось, і просто далі продовжуєте.
такий Менш з формат тим може. трошки відхилилися. О, да, Ви вибач. пишете, it's okay. Все цікаво насправді, але мені цікаво саме про ваш бізнес зараз. Скажи, ви пішли другим шляхом, ви орендували місце, де ви можете смажити. Так. Чи можемо ми розкрити питання, наскільки Можемо. дорого це коштує орендувати це Можемо. місце? В нашому випадку коштує година $125. О, вау! Скільки вам треба для того, щоб посмажити? А все залежить, як ми продаємо. Тобто ми смажимо зараз в середньому раз на 1,5 тижня. Це так, 3 обсмажки на місяць, може 4 бути. В залежності, скільки годин ми візьмемо. Тобто година 125, 2 години – це вже трішечки дешевше, 4 ще типу, чим більше тим більше в тебе 8 дискаунт. годин там взагалі дешевше. Ми платимо $80 за наше Місце? палета місце. Є дешевше, але це на стілажах на другому, третьому поверсі. Незручно. Так як смаже каву Вікторія, треба, щоб був перший поверх. Вона в мене не дуже висока дівчина, і вона не зможе справлятися з такою штукою, яка там може доставати щось з другого поверху. Ми взяли перший поверх, нам хлопці там зробили місце, тому що ми скажемо, що ми з України, тобто, може, вони до нас так віднеслись, може, там було зайве, але це $80 коштує. Ми приходимо, ми замовляємо, це онлайн, це букається, купується, бронюється, платиш одразу і приходиш на свій час. До цього людина, яка там працює, гріє обладнання, щоб воно було готове до того, гаряче, як ти прийшов. на холодному не смажиться. Приходимо раніше, зважуємо в окремих ведрах каву зелену, тобто, щоб воно по вазі завантажуємо, смажимо. Скільки зараз ви смажите кілограм? Дивись, все залежить від кави. Смаже Віка, вона могла більше розповідати. Тобто, у нас є різні кави. Є кави, я їх називаю фенсі, такі складні в смаку і дорогі. Для поціновувачів. Для поціновувачів, не для поціновувачів. Вони доволі дорогі. Є кави гурме, трішечки інші. Тобто каву фенсі ми смажимо по 5-7 кілограм бач завантаження, каву таку гурме 10. Все залежить, тобто, від наших залишків і як продається. Бувало так, що ми 2 рази на тиждень смажимо, що воно все продалося. Тобто ми намагаємося раз на тиждень або раз на 1,5 тижня. Тобто наша кава завжди свіжа. Тобто тиждень-два це свіжа кава. Якщо там буде хтось розповідати, що це не свіжа кава, це вже такі, так би мовити, наукові розмови, але не для сьогодні. Це свіжа кава. Я можу сказати, що це дуже зручно, що не треба винаймати приміщення. Тому що чому у нас не вийшло? Ми винаймали приміщення. Ти маєш на увазі перший раз? Перший раз, так. Ми довго ждали і прува одного. І це все затягнулося. Потім приміщення не дешево коштують. Так, а вже ж. Потім той будинок викупив новий власник, і він просто підняв ціну. І нас же не вистачило грошей, і потім відносини трішечки у нас почали ламатися, і різне бачення процесів, і як далі бути. От і все. І так наш бізнес організувався вже власний, де ми вдвох. І ви потім змінили назву, правильно я розумію? Ми змінили назву, ми все змінили. Ми назву змінили, ми змінили підхід, але ми не змінювали наше натхнення, любов до кави. Ми не змінювали асортимент. Ми знаємо, що ми смажимо ту каву, яку саме хочемо пити. Це не по-американськи, я можу одразу сказати. Це дуже не по-американськи. Американці дуже прагматичні люди, дуже прагматичні. Нам цього
не вистачає прагматики. І мені здається, що я не зможу таким стати. Я не хочу смажити каву, як в Starbucks, щоб вона була чорною на смак вугілля. Але цього хоче ринок. Не повний ринок, слухай, але зараз якась... іде тенденція в більш крафтовій історії. Все ж таки. Це йде в крафтові, тут багато крафту. Але крафт це займає... Меншу долю ринку. Я не знаю, яку долю ринку, треба десь репорти подивитися. Він займає долю ринку, його підтримує support, local, artisans, як завгодно можна назвати. Воно є, і воно працює. В Каліфорнії воно працює. Да, в Каліфорнії працює. Да. Але якщо подивитися на цей пиріг, великий, Peet's Coffee, Starbucks, Dunkin', Donuts, McDonald's. Фу, мене аж це. Вони займають 80% це ринку. правда. Тому що люди шукають, американці шукають, що зручності, комфорту. Це такий для мене, для європейця це convenient, тому Starbucks на кожному куті. Тут ще питання і прогресивності. Ми все ж таки живемо в досить прогресивному штаті, тому що у нас дуже багато іммігрантів, і вони приїжджають і розуміють вже, як краще, а в якомусь умовному Я згоден, але ти ж розумієш, що ж іммігранти, вони мімікрірують. А вже ж, 100%. Вони вбирають, якщо ти в цьому melting pot, якщо ти в ньому, а ти в українській діаспорі, то ти будеш таким, як з ким ти спілкуєшся. Це буде Кьорік, капсули, в якому буде той же самий Dunkin' Donuts, або Бачиш, у нас гарна машинка сидить. Я бачу, у вас дуже гарно. І я запитав один раз, чому так. Мені сказали, це дуже зручно. Нажав на кнопку, така чашечка, туди вершків побільше, цукру. Воно смачно. Я не можу сказати, що для мене це не смачно, але це дуже зручно. Це 1 хвилина. Це не треба змелювати каву, робити там якісь пурові, аеропреси і все. Це правда. Тому тут ринок дуже дивний, як для мене, як для людини з Києва, скажімо, Київ, Харків, Дніпро, Львів, Одеса, 5 міст, Запоріжжя ще можна назвати, де культура кавова за 30 років незалежності, вона просто стрибнула дуже швидко. І це круто, тому що ми нічого не бачили. Так, і навіть нічого зараз не бачили. А тут все бачили, тут це є. Якщо в тебе є гроші, ти можеш дозволити або знайти те, що ти хочеш. І так відбувається, що, це приклад. Приїжджають українці і кажуть, ми не можемо знайти кави. Гарно, де попити. Я говорю, сядь на машину, 30 хвилин, ти вип'єш гарну каву. Ти не вийдеш на метро Театральна чи на якому? Та на будь-якому, тебе завжди буде якась прикольна кав'ярня. Чи в Харкові, у Львові, Дніпрі, Одесі ти знайдеш каву за кутом. 100%. Або проїдеш там на велику чи на маршрутці, неважливо. Вже в цих в житлових комплексах. Кругом є. Тут такого нема. Це Тут просто до цього треба прийняти. Навіть не треба звикати. Просто прийняти для себе, що гарна кава, за нею треба поїхати. Може, в Нью-Йорку не треба кудись їхати. Слухай, я в Нью-Йорку плакала. Я не знаю. В 19-му році перший раз ми тут були. І я хочу тобі сказати, що зараз, от ви приїхали в 21-му, ми повернулися в Штати теж в 21-му, то у нас різниця місяць. А коли ми були тут в 19-му, все було дуже погано. І ми поїхали в Нью-Йорк на вихідні, і я плакала від того, що ти заходиш в будь-яке місто. Це місто, прям місто. Ти будь-де заходиш, і тобі смачна кава, тобі смачні сніданки. І я така, боже, та це ж як вдома. І потім ти повертаєшся сюди, і знову такі, боже, та за що? Але після ковіду почало більше все ж таки відкриватися. І плюс багато українців, як не крути. От бачиш, в Сауселіто відкривається пекарня, в Менло-паркі відкрилася пекарня, теж українці роблять. Отут у нас за рогом є кав'ярня. Тобто вже стає трошечки краще. Відкривають, тому що українці шукають, ще раз підкреслюю, шукають. Це така фуд-ностальгія.
Ти правий, Це так. фуд-ностальгія, тому що українці шукають таке, як вдома. Ти не вдома, ну, це не вдома. І так не буде, як вдома. Це геть по-іншому. Так. Там, чашечка кави, да? Ти випив каву, як вдома, і заспокоївся, або якось якісь думки прийшли, такі гарні відчуття і так далі. В Каліфорнії всі міста, навіть Сан-Дієго, я із Сан-Дієго, 1 200 000. Нібито велике місто, як Харків. Я народився в Харкові. Це місто, в якому є метро, є тролейбус, трамвай, в якому можна доїхати з одного кінця в інше за годину. В Сан-Дієго за годину на паблік-транспорті ти не доїдеш нікуди. Тому що воно все розраховано на людину з машиною. Так, ну, як і всі штати, в Да, принципі. як і всі штати на цьому так. узбережжі. Так. І тому це фуд-ностальгія, і хочеться щось такого, як вдома, і щоб усі приходили такі, як ти, і були якісь знайомі розмови на своїй мові, тому що англійську іноді важко комусь вивчити. А вже ж. А іноді ти не можеш вивчити, тому що ти не в суспільстві англомовному, ти не кожного дня працюєш. В тебе нема з ким спілкуватися і так далі. Це зрозуміло. І тому це така відбувається такий бум українського харчового мистецтва, так би мовити. Вареничне відкриваються, якісь ще інші заклади, тобто скрізь по штатах. Там львівські круасани відкрилися, молоко від фермера. Це вже такі мережі вийшли, і вони шукають українців. Я не знаю, як у них буде. Я хочу, щоб у них все було круто, і український бізнес відбувався. Але молоко від фермера – це моє, вибачте, молоко від фермера. Це треба відкритися в такому місці, де купа українців. Тому що американці, мені здається, може їм зайде цей формат? Не знаю, є питаннячко. Питаннячка є, тому що вони тут геть інші люди. Це правда. І ринок інший. І ринок інший. Добре, давай повернемося до теми кави. Скажи, будь ласка, ти кажеш, що ви смажите каву, але ж ви її ще звідкись берете. Так, де ви купуєте каву? Є трейдери, це такі компанії, які продають зелену каву, або перепродають, або привозять її там, купують там, де вона росте, в країнах, в яких росте кава. Це Африка, Латинська Америка, в Азії є кава. Вони фокусуються на цьому. Вони продають зелену каву. Вони не продають смажену каву, вони не відкривають кав'ярні. Ну, може, хтось і відкриває, вони продають каву. Таких постачальників, я скажу, 1 мільйон. Як ви знайшли свого? Як ми знайшли? Я почав робити ресерч, шукати. Тобто, як українець, мені дуже важко сплачувати за деякі сервіси, які тут є. Американці це з легкістю сплачують, тому що це бізнес-культура. Так. Я тільки її вбираю в себе і втрачаю комплекси української бізнес-культури. Я почав шукати. Думаю, як почати? Тобто купити багато кави одразу – це ризик. За це треба сплатити за доставку, вона прийде на палетах, її треба розміщувати. Я знайшов, хто продає маленькими партіями, тобто це півмішка, 30 паундів, як вони кажуть, або 30 кіло. Воно вже в коробках запаковано, там внутрі маленький мішечок. Хтось безкоштовно це присилає, хтось коштовно. Я почав писати їм листи. Привіт, я там Олександр, я з України, я був в кавовій тусовці, я приймав участь в чемпіонатах, я суддя кавових чемпіонатів, але це було колись. Я тут, в Америці, запускаю бізнес. Хочу там у вас купувати каву. Хтось відповідав, хтось телефонує, хтось робить такий, тобі телефонують і розповідають про компанію, що ти можеш зробити, як вони працюють, їх правила і так далі, і так далі. Потім тут є така країна дуже велика, її неможливо зрівнювати з Україною, і не треба.
Та щоб усі розуміли, в Україні можна за ніч доїхати в інший кінець. Тут за ніч ти майже не доїдеш в інший штат. Кава знаходиться на складах в портах, це біля моря, біля океану. Тобто є на нашому узбережжі, на сусідньому і десь по центру є. І щоб вона до тебе приїхала, треба за це заплатити. А вже ж. А вже ж, так. Далі, на кожному узбережжі свої смакові пристрасті. І, О, Боже! Так, і це я потім вже вивчив. І на Тихому океані є одна кава, а на Атлантичному інша. І вона може одного з постачальника навіть не бути однакової кави на 2 складах або на 3. Тому що вони відвантажують узбережжя. Ну так, що ближче побудована центр логістика. країни. І у кожного своя бізнес-модель. Угу. І в Каліфорнії п'ють одну каву, в Нью-Йорку трішечки іншу, а може і схоже, але щось змінюється. Першу каву я купив, компанія називається Genuine Origin. Вона продає каву фасовану в боксах по 65 паундів, 30 кг. Угу. І вони сплачують за доставку. Зрозуміло, що доставка Зашита вже в але вартість мені того, так що ти зручно, купиш. як українцю. Та. Тому що вона їде безкоштовно. Ментально зручно. простіше, так. Їде безкоштовно FedEx, вони з FedEx чомусь працюють. Вона їде door-to-door. Тобто ти написав там туди, і вони привезуть туди. І це іноді зручно, як коли у тебе нема свого складу, щоб тобі привезли під двері твоєї квартири. Обсмажка зачарджить за доставку, за прийом. Okay. За прийом. Я зрозумів. І вона зачарджить за кожний юніт. Угу. І за це я не хочу теж плачувати. Тому ця кава в боксах приїжджає до нашої оселі. Під двері або в локері, або десь її кинуть. Зазвичай під двері або в локері. І я потім її відвожу, щоб не сплачувати за прийом. Ця фі коштує $40. Тобто, якщо я замовляю 5 ящиків кави, вони можуть приїхати кожного дня. Тобто, це одне замовлення, але вони можуть приїхати коли завгодно. Тобто, і вони мені за кожен... Тобто, прийдуть 2 ящика, це буде $40. Якщо по черзі, то кожен раз 40. $40. Це нібито невеликі гроші, але це великі гроші. Але по чуть-чуть. Також ми замовляємо каву на палетах. За це ми сплачуємо за палети. Це ніяк не оминути вже. І так цікаво. Палету трошки важко, напевно, вдома зберігати. Це одразу туди їде, і це $40, окей. Для мене була така несподіванка, що в кожен штат різні тарифи. Тому що різна... Коли я починав, для мене, я розумію, що це країна. Для нас з Києва привозили день в день. Так, а вже ж. Same day delivery. Да. І це було безкоштовно. В Україні це безкоштовно. Може вже зараз по-іншому. Я так ремарку зроблю, що український досвід на 80-90% не працює. В деяких рішеннях. В деяких працює. Він не працює по деяким ментальним. Тут уже так воно сталося. Вони чаржать за все. Так. Беруть гроші за... Тому дивлюсь, в Каліфорнію така плата, в Техас така плата. А потім ми возимо тільки в такі дні. Якщо твої гроші прийшли на годину пізніше, то все, пока. Не в понеділок, то ми їх обробимо у п'ятницю, відправимо в наступний понеділок. Я це, може, трішечки так гротескно кажу, але воно так. Так воно так і є. Ніхто дійсно, не перепрацьовує. У нас, тут мені, до речі, не зрозуміло, тому що з одного боку, знаєш, тут, в Каліфорнії, принаймні, культура стартапів, все несеться, все з одного боку начебто дуже швидко, а з іншого боку вже стали бізнес, і вони такі, все, у нас ти можеш позвонити, сказати, зараз, бухгалтер заплатить, будь ласка, давайте ще, і протягніть, і все ок, а тут такі, Ми друкували перші наліпки на пачки в попередньому бізнесі. Ми знайшли друкарню прямо біля виробництва. Родинний бізнес.
працює 4 дні. В п'ятницю вони не працюють. Ну окей, якби я дуже довго це приймав, що в п'ятницю не працюють, ну якось прийняв. Я прийшов до них, у них друкарські станки, вони багато друкують. Ми прийшли нашим замовленням. Вони кажуть, на наступному тижні. Я говорю, як на наступному тижні? Вони кажуть, ну отак от. Ну, я розповідаю, я з України, я говорю, у нас таке замовлення, на наступний день віддають. Вони кажуть, ми extremely busy. Так зробіть ще один робочий день. Окей. А потім ми познайомились там в той друкарні. Мама власниці, вона і друкує, і спілкується з клієнтами, а власниця, вона або в дизайні, або щось там за комп'ютером. І ми познайомилися, тому що друкували там декілька разів, приходили, і вона каже, нам так не вистачає клієнтів. Я думаю, а надрукувати от на завтра. І це тут ця культура. Вони усі друкують на наступний тиждень. І це вони надрукують на наступний тиждень і ще, рахуй, 5 днів займе пошта, USPS або UPS. Так, ми зараз друкували листівки, онлайн-сервіс. Дуже гарний. Перші листівки, перше замовлення, вони приїхали так, просто приїхали дуже швидко. Другі я замовив 23 листопада і думав, якраз завтра івент, і що я їх візьму з собою. І вони тільки сьогодні, я вже сьогодні в Лос-Гатосі, вони тільки сьогодні приїхали Дуже вчасно. в Сан-Дієго, тобто в 2 тижні. І це нормально. Це ненормально для українців, тому що ми дуже швидко. Ми швидкі, а тут треба сильно заздалегідь спланувати. Планувати. І в цьому ми відрізняємось дуже сильно. Тому у мене друзі працюють в корпоративному секторі, в Nestle компанії. І теж кажуть, що в Європі все воно дуже довго заводиться. То в Україні все так. Тому що ми хочемо зараз, от прямо зараз, і все. А тут воно все так стало. І я не знаю чому. Всі хочуть грошей, але ніхто не хоче напрягатися. Але в мене є єдиний висновок, що всі працюють почасово і всім просто байдуже. Байдуже, коли ти отримуєш листівки, каву. Коли ми тільки запускали перший проєкт, спілкувався з деякими американцями, кажу, тобі важливо, щоб тобі кава приїхала в той же день? Ні. І я так, Тому що вони тут всі ростуть з розумінням того, що так не буває. Що треба заздалегідь. Вони планують відпустку за рік. Може і за 2. А може і за 2. Я просто думав, зараз ми відкриємось, ми зробимо доставку день в день. І це буде вау-ефект. Всіх там вб'ємо. Нам каже, а мені не треба. Я знаю, за 5 років, що в мене закінчиться. На наступному тижні окей буде. І спочатку трішечки це бентежило, дуже. І зараз мене це іноді в шок, культурний. Я досі отримую культурні шоки в різних сферах. Ми намагаємося швидше відправляти каву для українців, так 100%. Тому що українці не хочуть чекати. Так, українці звикли, що має бути швидко. І мені це більш подобається, тому що ти сьогодні замовив, віддав гроші, завтра отримав. Здається, це win-win situation. Але тут воно по-іншому, геть по-іншому. Тому просто порада для усіх, хто займається або хоче займатися бізнесом. Тобто ваш бізнес-досвід український не завжди працює, не завжди. І тут працює по своїм законам. І це треба прийняти. Якщо ви не приймаєте, то скажіть, що програєте. Mind disorder якийсь. Будете просто злитися, втрачати сили, але через це треба пройти. І про каву, де ми замовляємо. І так я знайшов постачальників, і плюс в нашому місті є офіс дуже великого постачальника, це світового масштабу.
Вони називаються Coffee Imports. Ні, Інтер-Америка. Вибачте. І у них є офіс, але у них нема складу. І все це їде з Сан-Франциско, тому що там... О, то вам сюди треба перебиратись. Ти знаєш, так, сюди перебиратися, приїхав, можна забрати на своєму пікапі чи там, на чому завгодно, на будь-якому складі можна забрати самому каву. Під Сан-Франциско, напевно, у них, Це так? під Сан-Франциско, Я це знаю в портах. Да. І якщо бути обсмажчиком от, біля Сан-Франциско чи в цій ерії, і якщо година на машині, це нічого. А вже ж. Щоб не чекати тиждень і не сплачувати там додаткові, наприклад, $200 чи 150 у кожного постачальника різні умови, то це буде дуже круто і легко. Ти знаєш завжди, ти заплатив гроші, заплатив, це як списала своя кредитна карта. Це не працює як в Україні, що бухгалтер якомусь бухгалтеру іншому має щось підписати. кудись підписує, перераховує печатки, ПДВ, фактурки, це кіпіш, який завжди... Це ти дав номер картки, і автоматично з неї зняли гроші. Це, до речі, наступний культурний шок був у тебе від того, що ти всім наліво-направо реально роздаєш номер кредитки, і це окей, і абсолютно. Ніхто не краде гроші. Ні, ну вони можуть красти, але ти потім даєш на це скаргу, і тобі їх повертають. Це в мене не було культурного шоку, а у мене було трішечки по-іншому. Коли мені сказали, що я використовую тільки кредитку, я питаю, чому? Каже, це не мої гроші. Я говорю, як не твої? Вони ж на твоєму рахунку. Якщо їх вкрадуть, адвокати банку починають працювати. Ти робиш цей диспют, клейм, і все. Це не твоє. Якщо у тебе дебітна картка і з неї спишуть, то ніхто не буде нічого. І тут бізнес-культура, кредитна культура, вона так глибока, вже глибоко сидить під шкірою, що, я думаю, від цього... Це зручно. Безперечно, це зручно. І це відображення взагалі твоєї відповідальності. Ну, типу, без побудування кредитної історії тобі буде важко. Кредит-скор. Кредит-скор – це дуже важливо для життя в Америці мати кредит-скор. Від нього це якась мантра для багатьох. 100%. Ти не купиш нормальний будинок, ти не купиш нормальну машину, машину ще плюс-мінус. Ні, ти купиш, але ти будеш більше сплачувати. З височенним рейтом. Так. А скажи, звідки ваша кава? Мається на увазі те, що ви замовляєте? Вона з якого регіону? Ми замовляємо, у нас зараз Колумбія, Гондурас, Гватемала, Бразилія, Ефіопія, Кенія. О, вау! Ми завтра до вас прийдемо, купимо половину. У нас є бленди, чого не було в Україні. Тут всі п'ють бленд, більшість п'є блендів. Цьому є пояснення, деякі, то, що я сам собі пояснюю, що це дуже зручно запам'ятати свою улюблену каву, назву, а виробникам дуже легко під цю назву далі підганяти каву. Тому що ми всі знаємо, що кава кожного року трішечки різна, трішечки все змінюється. Але це зручно. І американці п'ють бленди, їм подобається. Це, напевно, вже... і це не треба ніяк вибивати. Якщо подивитися, ті, хто любить гарну каву, спешалті каву, і слідкує за, не знаю, як сказати, за топовими обсмажчиками Америки, у всіх є бленди. Майже у всіх. Навіть у самих крутих. Є бленди, тому що ринок це потребує. Правила диктує ринок. І якщо ти хочеш важко. У нас теж є бленди, але мені деякі речі прийняти важко. Тому що ринок, так, тут усі підстраюються під ринок. І це, напевно, і круто, і не круто одночасно. Тобто це і зручно, і незручно. Зручно ти завжди можеш продати більше, а незручно, тому що ти йдеш за ринком, а не вигадуєш новий ринок. Я так собі пояснюю, це моє пояснення. Може, я не топ-бізнесмен, але в мене є там невеликі принципи, які, може, вони підуть з часом, або я їх буду змінювати.
Тому у нас є 2 бленда, поки тільки 2 бленда, тому що люди просять. Є декаф, чого не було в Україні. Українці мало п'ють, майже не п'ють декаф. Да. Тут більш популярно. Дуже це. популярно. Да, Декаф дуже популярно. І деякі компанії роблять на декафі великі гроші. В їх портфелі може бути багато різних декафів, суміші з декафів, суміші декафа, не декафа, half and half, 50-50 така штука. Так. І я читав про одну компанію, яка у нас в Сан-Дієго, в неї 16% грошей на декафі. Цікаво. Тільки на декафі. Ну, зараз багато нутриціологів про це кажуть, і особливо в Каліфорнії, де зараз типу healthy lifestyle і все таке. Чашечка кави хорошо, хочеш 2-3, будь ласка, другу, третю випий Можливо. декаф. Я думаю, не через слухаю, це теж є якесь. нутриціологів. Стосовно кави не слухаю. Декаф – це люди хочуть каву, але не можуть. Так. Це Тому- і з тиском може бути, і у вагітних часто є, і на ніч коли можна. і на ніч тобі хочеться ввечері Теоретично. також посидіти, випити каву десь в кав'ярні, наприклад, але ти вже такий, може, дуже резистентний і не можеш потім Ввечері в заснути. кав'ярні – це вже мем. Ні, ну слухай, наприклад, багато людей, я знаю, що після другого, якщо п'ють каву, то їм вже потім важко заснути. Я знаю, я кажу, ввечері в кав'ярні мем, тому що тут в кав'ярні ввечері не працює. Деякі працюють в кав'ярні, але там вони блюботи зачиняються якісь і так далі, о до 3:00. 5-ї працює ще до 6-ї. У вашій ері, Наші, так. Я подивився у вас до 5-ї, до 6-ї. Да. Сан-Дієго – це з області. Фантастика, серйозно? Фантастика. У другій, третій закривають, четвертій. Може хтось там якось там вижив до 6-ї, але це такий випадок. Є сенс. Скажи, як зараз у вас працює ваша не бізнес-модель, а процеси? Тобто ви рентуєте місце, де ви смажите, тобі доставляється кава. Якщо це палети, вона зберігається одразу на обсмажці. Якщо це якісь менші, то ви туди привозите. Дружина приходить, смажить, сама пакує, як я розумію. Ми вдвох пакуємо. Або вдвох. Тобто вона смажить, я можу пакувати. Ви знайшли постачальників, котрі привозять вам ці спеціальні вакуумовані, як вони називаються, ці пакетики? Спочатку в першому проєкті ми працювали з постачальниками. Вони є тут і в Каліфорнії, і поза Каліфорнією. Ціни майже у всіх однакові, плюс-мінус центи якісь і так далі. Зараз вони всі хочуть, щоб ви купували мінімальну, тобто це ящик. Ящики 500-600 штук, у когось 1000, по-різному буває. Я купую на Амазоні. Я купую на Амазоні майже таку саму продукцію, але я можу купити 100. І все зручно. Я зараз ми повністю під Амазон зробили закупівлю різних речей. Це дуже зручно і ментально незручно. Що я розумію, що це все китайське. У постачальника теж плівка китайська, з якої вони роблять, але роблять американці і так далі. Але Amazon дуже зручно. У нас Prime, думаю, що усі знають, що таке. Воно день-два у мене, і я можу повертати безкоштовно. Тому що зараз, коли багато чого треба перероблювати, тобто ми зараз намагаємося запустити новий продукт, і я дуже довго шукав упаковку для нього. Я на Амазоні рази 4 заказував, повертав і знову заказав не ту, що мені треба, тому що я не бачу. Ті ж розміри, нібито вони підходять, а вони потім не підійшли. Але ми запіхнули туди, це такий чисто виставковий варіант подивитися, як люди на це реагують. І це поки Amazon. Це дуже зручно. Купувати, повертати, не подобається, повертаєш. І я цей бар'єр теж перейшов, тому що як народжений в Радянському ще Союзі, в Україні, щось повернути, це треба з боями робити було в Україні. Тут все спочатку мені це було важко, я ж прийняв рішення. А зараз я вже не підійшло, запакував, набрав, відніс там або Whole Foods, або UPS, куди завгодно, як вам зручно. Деякі
майже все повертаю. Такого нема, щоб я використав і повернув. Це я вже таким не займаюся. Угу. Тобто, те, що я не використовую, воно... Ну, дійсно, ти відкрив, подивився, що Да, я воно тобі відкрив, просто не подивився, підходить, воно і не ти підходить, повернув мені назад. таке маленьке, велике, або не так, щось. І я перестав звертати на це увагу. Це дуже зручний інструмент. Ми багато речей перефокусували якби на офіс в квартирі, де ми знімаємо. Тобто у нас там міні-склад упаковки, наліпок. Наліпки ми почали самі друкувати. Ми раніше друкували у сусідів, які... Котрі дуже бізі. Дуже бізі. Але нема клієнтів. Але нема клієнтів. Вдома друкувати це легше. Навіть ви там, інвестуєте в якийсь принтер трішечки дорожче і в картриджі. Тобто у вас можна замовити наліпки, якщо що? Можна, але вони до тебе будуть їхати теж 4 дні. Я просто вже, знаєш... Це не наліпки, щоб ви розуміли, це не там суперпрофесійні наліпки. Тобто ми цей другий проєкт ми робимо дуже просто. Я десь почув, не пам'ятаю, про американський ринок. Зробив MVP, да, це називається? Да. Зробив MVP, і він там полуробочий, полусирий, полу не готовий, і пушнув. І якщо він заходить, ти починаєш його якось причосувати. Так. І це наш MVP. Тобто ми робимо все просто, але ми не втрачаємо час на пересування, там, поїхати до типографії, це 30 хвилин. Чекай, в чому що за продукт? Ну, це ж дивись, просто ні, я друкувати кажу, наліпки? Я просто називаю кава, у нас пакет з Амазона. Це він звичайний, там нічого не можна друкувати. Наліпки я друкую вдома. Ми постійно перероблюємо. Це типу стікери? Стікери, так. Я ще називаю MVP. Я купив пістолет-принтер, щоб там дату обсмажки печати. Я їм друкував. Мені щось він не сподобався, але його залишив. Потім ми переробили наліпки, інші стікери зробили. Потім ще одні. Вони були прозорі, зараз не прозорі. Ми постійно, я так називаю, правильно, потрошки пробуєш. Тобто я дуже хочу круту пачку, як у всіх, щоб вона була biodegradable, щоб була крута на дотик, кольори і так далі. Але я це поки не можу робити. Вона в проєкті. Якщо бути відвертим, наша лого, яке ви зараз усі бачите на нашому... Лелека. Це назва, лелека, да. Лого в процесі, професійне лого. Це просто мені AI сформував лого, тому що мені треба було запустити pages, social pages. Просто мені треба було зробити. У мене нема лога, що мені я зайшов в Gemini від Google. Типу чата GPT? Чат GPT не робить фоточки. Чат GPT пише постики для нас. Але бачиш, це дуже круто. Це якраз показує те, що в цьому контексті ринок США більш такий відкритий. Бо ти пробуєш, змінюєш. Чому нема в Україні? В Україні я можу захейтити. Дуже сильно. Навіть якщо ти пробуєш з мінімальним ресурсом, і багато... Як ти знаєш, шоколячі експреси. Початкових підприємців дуже губляться після цього. 100%. Якщо тобі пофіг, що я кажу, this is the way. Ти йдеш своїм шляхом і все. Тут на це по-іншому дивляться. Я 100%. так собі кажу, що пакування моєї кави, наліпки, на смак кави ніяк не впливають. 100%. Люди купують смак і якість. У мене зараз пакування таке, яке є. І все. І мені головне, зато ти пробуєш, ти не сидиш на жопі і не розказуєш, от колись, коли я знайду свою ідеальну упаковку, я почну продавати свою каву. Ми багато чого переробимо, ми постійно переробляємо. І це такий певний шлях, який треба пройти, тому що воно тут просто нічого не буде. І все одно все змінюється. Навіть якщо ти знайдеш свою ідеальну упаковку, яка для тебе буде ідеальною в 25-му, 26-му, вона вже може бути неактуальною. Ти будеш перероблювати. Я що хочу сказати
для тих, хто буде дивитися, просто експериментуйте. Ні на кого не звертайте увагу. Не звертайте увагу на співвітчизників. 100%. Питайте у американців, які тут народилися, що вони думають. Ви вже робите бізнес, будь-який американець скаже, це круто, тому що він його не почав. А що він зробив? Він боїться. Все. Може бути. Давай ще раз пройдемося по процесу, котрий Давай. у тебе є. Приїжджає кава, котру ти вибрав у постачальника, зелена. А якщо маленька партія до тебе додому, якщо велика на вашу обсмажку. В обсмажці у вас орієнтований час, ви букаєте його заздалегідь смажити. Замовляєте упаковку на Амазоні, клеїте наклеєчку, самі ножками ходите, відправляєте. Все самі. Все самі. Все Сімейний цими бізнес руцями. цими руцями. Давай поговоримо тепер про гроші. Давай. Наскільки наразі у вас прибутковий бізнес, чи це поки що не прибуткова історія? Дивись, це бізнес прибутковий, але він нас не годує. Ми не живемо, ми не отримуємо зарплатню, ми не живемо за рахунок бізнесу, ми працюємо на капіталіста. Тобто ви реінвестуєте все? Да, чи... воно все залишається, ми постійно щось купуємо, докупаємо, або каву купуємо. Зараз підіймається ціна на каву дуже сильно. Да, там щось дуже погані врожаї були, да? Нібито. Я в це не дуже сильно вірю. Окей, мені кажуть, що в Бразилії засуха, і піднявся спот на каву, і він піднявся просто нереально. Вона вже, тобто кава навіть цього урожаю, який був, тобто ми купуємо каву постійно, Так. тут те ж саме. От каву, яку я купив 2 місяці тому, і каву, яку купив я тиждень тому, різниця в ціні вже $1 на кіло. Тобто це урожай, який зібрали, він просто не приїхав. Не заделіверився. Він там був. Я його докупив. Тобто в наступному році та ж сама кава з тої ж самої ферми, від того самого фермера, від того самого постачальника буде, можливо, ще дорожче. Може, ще на $1, може більше. Я не знаю наразі. Можливо, це у цього постачальника, який в коробках нам присилає по 65 паундів. В їх бізнес-моделі вже така ціна. У великих постачальників, можливо, ціна не так швидко буде змінюватися. Але я у них не купую. Дуже великі я не партії. купую постійно в них. Я купив палету, щоб за одну заплатити. Так, випрацював потім наступну. Я можу забронювати каву, але забронювати це треба їм віддати гроші. Ну так. Тому що у нас гроші в зеленій каві, тобто у нас дуже багато, для нас багато ще зеленої кави, і нам треба її розпродати. Спочатку посмажити, потім розпродати. Ми в цей раз в цьому проєкті зробили висновки, ми трішечки більше кави купуємо, щоб не так часто змінювати асортимент. Ми залишили деякі позиції, які не будуть змінюватися, або, може, будуть змінюватися раз на рік, наприклад. А є позиції такі, які я фінансово не можу багато купити. І наші клієнти не усі купують дорогу фенсі каву. Дорогу, відносно дорогу, є ще дорожче на ринку. Але її не купують, зараз не купують. Там, у мене Shopify мій не дзелінкає кожну секунду. Тобто зараз ти виходиш в плюс, чи ти в нуль виходиш? Ми в плюсі, але в дуже маленькому. Тобто ці гроші нічого... Але все одно це вже прибуток, котрий треба масштабувати просто. Це прибуток, це модель трішечки зручніша зараз. Тому що ми вдвох, ми цілий день працюємо. Ми працюємо 8 годин на день, я і дружина. І залишки часу виходять на... Ви інвестуєте в власний бізнес. Власний бізнес. У нас робота починається вночі, тому у нас півдня вільного. І в це півдня я роблю там імпрувменти на сайті постійно, на пошту їжджу, або їжджу туди на обсмажку, що запакувати або забрати. Якщо треба смажити, то Віка звільняє день,
Тому що туди доїхати, там декілька годин, Так. там щось зробити, це вже пройде півдня і в школу за дитиною. Ну, це... Ну, так. Плюс, коли є діти, це є обмеження в часі. 100%. Да, і тому воно так. Воно в плюсі. Я не можу зараз сказати, в якому, але воно не в мінусі. Як ти зараз продаєш свою каву? У тебе є сайт, і ти Так. тільки завдяки своєму сайту її продаєш? Дивись, є сайт, ми продаємо на сайті, потім ми їздимо на івенти. Угу. Це більше зараз українських івентів, є неукраїнські івенти, але не так багато. А Хотілося б- івенти участь платно чи ні? Да, Да? по-різному. Зазвичай платна участь. На Farmers Market безплатно, але ми зараз... Нас нема на Farmers Market'ах, тому що на них велика черга. Там на Farmers Market'ах в Сан-Дієго waiting list, я навіть не знаю наскільки років вперед, тому що ніхто не випадає. Ну, а вже ж. Це така цікава ніша для багатьох. Може, вона не дуже прибуткова зараз, да? Тому що маркетів багато, і людей, і кави багато. Тобто ти можеш в онлайні купити. 20 років тому цього не було. Блін, але коли ти йдеш на Farmers Market кожної неділі, там дофіга людей. Коли ви ходиш, от у нас по неділям фермерський ринок, і ти коли туди йдеш, там дуже багато людей. Ну, тобто ця Дуже культура багато. ходити Ну, туди є. У вас, мені здається, фармерс-маркетів більше і більше продукції, ніж у нас. У нас вона дорожча, така... У нас теж Ні, я знаю, да, вся така з претензією. Ну, типу, знаєш, от Whole Foods, він такий, ну, достатньо дорогий магазин, а Farmers Market Ще це дорожче. да, на левел Так, вище. тому на івенти ми їздимо на усі івенти, на які я можу потрапити. Деякі не дають, Не є окуповуються? збиткові, є збиткові, тому що є vendors fee, треба доїхати. Зазвичай івенти не в Сан-Дієго. Сан-Дієго дуже цікаве місто, в ньому багато івентів, але не на усіх можна продавати. Можна рекламувати або продавати пачку. Я стараюсь продавати і чашку кави, і стаканчик кави, і пачку кави. Як ти її вариш? Я з кавоваркою приїжджаю, з маленькою, якщо є електрика. Якщо немає, я вже можу вдома заварити і приїхати з термосами. Вау. Тому так комунікація трішечки легше будується. Деякі просять роздавати тільки семпли, і не можна продавати Ну, чашки. різні Ми варіанти. були на таких парочку, вони там продається 5-6 пачок, або може 2, але ти кави багато роздаєш. І не вгадаєш. Тобто, ну, якщо в цьому постійно так от варитися і івенти поставити на потік, то це гарна ідея, але цим треба так займатися. Займатися, та. Да, я зараз там вигадав, ну як вигадав, і ідея в мене є, як більше можна роздавати семплів, і щоб люди бачили, як це відбувається, не просто з термоса налив. Да? Може буде це цікаво, і вони будуть нам купувати пачку кави. Ще ми роздавали і роздаємо промокоди іноді, щоб люди потім приходили на сайт. Але, по моєму досвіду, це не дуже працює. Приходить за ці, скажімо, півроку, як ми почали своє, да? Я багато роздав промокодів на кожному івенті, вони всі різні, щоб бачити, Ну, так, щоб прийшло. ти розумів, да. Але спрацювало 2. Всього лише 2 рази. Роздав я багато більше. І мені здається, що на івентах іноді люди просто тебе підтримують прямо зараз. Та, 100%. А не потім, щоб прийти до тебе. Да. Тому що рік тому я був на івенті такому ж самому, як завтра буде. І це ж Silicon Valley, right? Так. І дуже багато людей було. Ми гарно поторгували, ми роздали промокоди. Ну, і тут покупна спроможність хороша. Хороша, але ніхто не прийшов з промокодом. І мене це дуже здивувало. Дуже дивно. І навіть не українці не прийшли. Іноді мене це так не ображає, а я починаю так завантажуватись, чому так відбувається. А яка вартість пачки? Від 16 до 24.
О, так слухай, ви в ринку. Я Ми не в ринку. можу, я Ми, не ми можу в ринку сказати, що це якась для супердорога тих, хто кава. купує таку саму якості кави. Ну, от ми купуємо каву додому, вона якраз деяка 16, деяка 17, деяка от Ritual, здається, в Whole Foods продається, то вона 22 чи 24. Так. Ну, тобто це нормальна ціна. Для Нормально. того, щоб Для тих, хто ходить в Costco і Walmart і купує 5 паундів за $16. Ні, ну ми ж зараз не про таку каву Ні, говоримо. ми не про таку каву, але вони приходять на... Ні, ну зрозумів, вони не розуміють, що вона стільки приходять коштує. на ринки, на івенти, дують щоки, там можуть якісь питання задавати, чому так дорого? Чому так дорого? Це ніби там Ну, слухай, ми в такі Україні. касомери завжди. Ні, я знаю, знайдуться, але та. ми зараз усі в країні, яка така дуже бізнес, і тут нічого нема безкоштовно. 100%. Взагалі 100%. нічого нема. От, і всі це розуміють. Але це наша така українська ідентичність, яка не готова сплачувати. Я сам по себе знаю, що я не хочу за сервіси деякі сплачувати, але зараз я почав з цим боротися внутрі себе. Тому що легше сплатити за щось. Тому тут Ну, так. все так побудовано, що ти сплачуєш і тобі сплачують. Це таке велике коло додаткової вартості Так. робиться, що тобто такі великі колеса грошей. І якщо ти в нього так потрапляєш, і це як цю... Ну, це маховік, котрий почав крутитися. Як сніговика. Це, якщо кручу. попадаєш, далі воно тебе може перетворити в дуже цікавий бізнес, там, великий бізнес, тому що прикладів багато. От, що з маленького. Якщо ми кажемо про великий бізнес, який твій план? Ти не хочеш, я знаю, що ти не хочеш працювати на когось. Не хочу. І роблю все для цього. Ну, і в цілому я по тобі бачу, що ти людина бізнесу, і тобі знаєш, як у нас кажуть, предпринимательська жилка. Я підприємець. Підприємець, так. Як ти далі будеш це розвивати? Які в тебе плани масштабувати свій бізнес? Планів багато, але як їх сформувати в дуже лаконічний план, такий невеликий. Кав'ярні? Це обов'язково кав'ярні, тому що з кав'ярнями легше, на мій погляд, легше доносити свою ідею, свою каву. Тут класно, щоб можуть сам смажити. посперечатися зі мною, тому що e-commerce – це такий бізнес, який може бути дуже великим і масштабним. Але на сьогоднішній момент в e-commerce треба залучати все більше і більше грошей, тому що там усі конкуренція, маркетплейси просять гроші додаткові постійно, і для цього треба людину, яка в цьому шарить. І ми чекаємо цю людину, щоб вона приїхала. Але я думаю, що ми дочекаємось. Тому кав'ярні, мені це зрозуміло і понятно, я хочу спілкуватися з людьми кожен день. Це e-commerce, який залишиться, і wholesale. Wholesale – це те, що в нас називають гуртові продажі. Гуртові продажі в Хоріку. В Хоріку. Хоріку – це бар і ресторан. Так. Але wholesale – це такий канал, він дуже цікавий. Він трішечки інший, ніж в Україні, тому що знижка більше, ніж в Україні. Вона така бодра, дуже бодра. Там невеликий заробіток, але в об'ємах. Він в об'ємах. І з цим каналом треба працювати. Ми наразі, якщо відверто, не дуже сильно працюємо в ньому, тому що і це буде виглядати як екск'юз зараз, але нема часу. Просто нема на нього. Це треба ходити, спілкуватися. Це треба ходити, спілкуватися, і це інакша ментальність. Це маєш дійсно, це має бути твоя full-time job. Так, це ментальність, і твій контакт, якщо ти сьогодні поспілкувався, він до продажу, це може бути рік. Так. І це треба full-time job. Ми намагаємося спілкуватися з українцями, хто робить громадське харчування, присилаємо каву на дегустацію, їздимо на дегустацію. Деякі ми працюємо, з деякими не домовляємось, тому що або їм не цікаво, або
хоче дешевше. Ну, це таке. Кожен хоче заробити. Ні, я розумію, що кожен хоче заробити, і це нормально, але є ціна нижче, якою не може просто продати. Ну, а вже ж ти фізично. теж маєш заробляти, і не просто який сенс в мінус йти або в нуль. Я просто не можу. Так. Може, хтось і може продати. Я можу продати, якщо куплю дешеву каву. Ну, я поки не хочу Ну, але це інакша якість. йти на ці домовленості між собою. Ми робимо ту каву, гарну каву, але вона в ціні ринка. І ми маленькі, щоб у нас був якийсь левередж на закупці, наприклад, на якийсь там тонаж придбати, де будуть зайві центи. Тобто ще дешевше ми купимо, і на цих центах ми зможемо заробляти. Але це окремий канал. Про рітейл я поки навіть мрію, так що ми колись там будемо в рітейлі. Десь там будемо. Але будемо з часом. Тому що кави багато продається. Тут є ігроки, такі гравці, які давно вже впевнено себе почувають. Але в рітейлі теж там заробіток маленький, але просто він На обіймах так само. Да, на гурті такому дуже, дуже великий. Тобто це так. Вибач, у нас є ще там Amazon, ми хочемо на Amazon зайти, ну ми робили, це можна назвати ресерч, і зі знайомими спілкувалися. Це цікавий канал, але для нього треба гроші. Це правда. Тому що на Амазоні треба вкладати гроші в рекламу внутрі Амазона. Воно не буде продаватися. На початку Амазон це зробить, що у тебе навіть його куплять, там 10-20 пачок. Але далі ти маєш це вони сплачувати. почнуть знімати все. Тому що я працюю на Амазон як людина, яка возить посилки. І я знаю, що заробляє тільки Амазон. Ні продавці, ні водії. Амазон заробляє. Або треба продавати щось таке унікальне. Ну, в каві я ще не вигадав нічого унікального. Тому це отак. Ось кав'ярні, e-commerce. Ну, кав'ярні – це наступний етап. Ми над ним працюємо, спілкуємося з людьми, які можуть допомогти. Тобто нещодавно я спілкувався з хлопцем, у якого була мережа американець. Він мені дав деякі поради цікаві. Але для цього теж треба час, щоб піти на зустріч або на декілька зустрічей, це треба час. І іноді, знаєш, треба на роботу, ну це якщо це можна назвати робота, да? Заробити свої $200 на день, на їжу, на квартиру, або піти на зустріч з метою, що там завтра у тебе це буде. Я розумію, що це треба робити. І я іноді скидаю там роботу, не виходжу на неї. Але в еміграції це важко, це коли важко, ти розумієш, що ми тобі треба платити по рахункам, і не маленьким, тому так, що життя в США так, дуже дороге. Дуже, ну я не знаю, тобто впритик. Зайвих грошей нема. Щоб відкласти, я про це забув і навіть не згадую, що це можна зробити. У когось виходить. Тому це правда на сьогоднішній день. Або треба такий зробити крок, щоб відмовитися від цієї роботи і жити там в злиднях декілька років. Це якби робоча схема, але це дуже важко. А вже ж, тим паче, що коли в тебе ще є родина, дитина, це досить важко. Якщо бути вже до кінця відвертим, 2,5 роки в кімнаті, в 3, це важко. Це важко спочатку, потім ти звикаєш, і це вже такий, знаєш, рутина, тобі вже пофіг. От просто пофіг. Що ти приходиш, лягаєш, спиш, прокидаєшся. Вся таке. Але воно змінюється. Як тут кажуть, що success is somewhere around the corner. Тобто він десь там за кутом поруч. Так воно і є. А до цього треба просто дійти. Ми от ідемо. Так, ідемо дуже повільно. Це відверто, ми повільно йдемо.
шаг, крок за кроком. Я кажу так, міліметр за міліметром. Але ми йдемо. Ми не зупиняємося, ми продаємо, шукаємо нову каву, цікаву каву, якісь робимо реклами, знижки, заганяємо на людей, не людей, трафік на сайт, або людей. Людей. Да, у нас є проблема, що важко з американською аудиторією. Ти все правильно кажеш, що знаєш, саме головне це не зупинятися. Так, спочатку, може, це будуть маленькі кроки, і можливо, якщо прийняти якесь волеве рішення і перестати працювати, воно піде швидше. Але ми живемо в такій країні, коли в Україні якось воно інакше відчувалося, але тут прийняти рішення не працювати і вкластися в свій бізнес, котрий ще не може тобі забезпечити, повністю закрити тобі питання житла, машини і все інше, дуже страшно. Я не уявляю просто, це дуже велике. В Україні це легше. Да, це легше. Ми в Україні не платимо половину від своєї зарплатні або доходу за житло. Да. Я ніколи стільки не сплачу. 100%. Були погані місяці, але я завжди мог перекритися. Завжди є там батьки або хтось, хто може допомогти. А тут не виходить, як в Україні. Трішечки інші правила гри. І машини, і палива, і все. Обов'язково страхування, чого нема в Україні. Тому що, якщо нема страхування, це буде коштувати якісь навіть та, що гроші. автоцивілка, вона коштувала дуже мало, а тут все ж таки це більш такі... якісь там $100 в місяць на машину треба віддати за автоцивілку. І так воно збирається. Да? І що майже там нічого не залишається. А можна так зробити, піти так називаємо роботи, зайнятися бізнесом, там бути 24/7. І це, напевно, правильно. Але я ще відповідальний за родину, є донька, і це діти завжди таке якби додаткове навантаження. Тобто ти не можеш там бросити чи поїхати жити в кімнату, яка буде... Палатку під мост. Або палатку під мост, або десь жити, щоб заощаджувати. Ти вже маєш думати про те, що в тебе школа була гарна за індексом, і від того буде зростати. В нього треба їхати. І в неї треба їхати. От чому проблема. Дитина не може дійти в школу. Іноді везе, іноді може. Вона зараз старша в хай-скул пішки ходить, тому що може діти. Іноді можна. Ти можеш але прийти. Це рідкость. Це дуже рідко. І ні прийти, не лети зі школи сама не може. Тобто у нас навіть тротуара до школи немає. Там якась дорожка, але ходить. І в цьому є різниця між Україною. Тому, чому я кажу, що досвід український не допомагає, іноді не допомагає. Але треба новий досвід, і ми його зараз приймаємо через помилки. Те, що ми розмовляли перед інтерв'ю, що на чужих помилках я 100% не навчаюсь. Скільки би я книжок не читав, бізнес-книжок, там ніхто не пише відверто, поки скільки сам не зробиш, втратили, чи хто їм дав гроші. І на кожна помилка, вона іноді просто бісить і взриває, але через це треба пройти. Це мій шлях. Може хтось... Це 100%. Це твій досвід, твої шишки. Вміє це зробити по-іншому, чи такий безпомилковий, все бачить і передбачить. Не переживай, таких людей немає. Ні, може вони є. Просто хтось робить менше помилок, хтось робить більше, але людей, котрі не роблять помилки, немає. Може вони є. І кожна помилка коштує гроші. $10, $1, $100, там, 1000, але треба через це проходити. Іначе я не бачу. Тому важко. Я на початку казав, що цей ринок випробує мене, я хочу випробувати. І подивимось, хто кого. Тобто, поки виходить, я можу сказати, що виходить, але дуже повільно. Але воно виходить. То, що ми не загубилися, не пішли на роботу, не прогнулися, але робимо своє. І будемо робити далі. Тому там є у нас певний запас часу до пенсії. Це можна робити. Це можна робити і
мільйон разів перероблювати. Тому десь так. Супер. Я дуже рада, що ти до мене завітав. Ми завтра Дякую. знайдемо час і прийдемо, Дякую, щоб купити заходьте. каву. Я бажаю тобі, твоїй родині, щоб все ж таки ти випробував цей ринок, а не він тебе. Да, дуже Щоб дякую. обов'язково все склалося. І ти правильно сказав, що success, він там десь за корнем. Головне кожного дня, але щось робити. І рано чи пізно обов'язково все станеться. І все ж таки я бачу, як ми казали до цього, тенденцію до того, що більше уваги йде зараз до крафтових бізнесів. Тому я бажаю тобі, щоб у вас була кав'ярня і не одна, тому що ти знаєш, як це робити. А коли у вас вже Я є думаю, що своя я знаю, кава. може тут по-іншому. Та ні, не переживай, точно все вийде. І ми залишимо обов'язково посилання на Супер. ваш магазин. Тому, будь ласка, шановні українці, заходьте, купуйте. Треба особливо підтримувати своїх. І я сподіваюся, що твій бізнес буде процвітати, і скоро на всіх поличках Whole Foods ми як мінімум побачимо твою каву. Дякую, що я тут сьогодні поспілкувався, дуже цікаво. Сподіваюся, що я відповів на деякі питання для телеглядачів або слухачів твого подкасту. Що я можу сказати в кінці? Не треба боятися. Завжди у нас є декілька досвідів, тобто український це плюс, хтось жив в Європі, і американський. Вони накладаються і десь потім Сумуються, підуть так. разом. Завжди можна повернутися. Це якщо щось станеться або важко. Да, в Україні війна йде, але в Україні більш зрозуміло, може, як це зробити. Тому у нас, у іммігрантів, більше можливостей зробити, ніж у місцевих. Тому що вони вже тут Ви не такі народилися. заряжені. Тут народилися, у них все йде. Комусь там якісь статки залишилися, у когось гарна робота. У нас немає іншого шляху, як просто перемога. Це наша єдина мета. Дуже дякую за сьогоднішній вечір. І дуже приємно. Да, і купуйте каву. І якщо будуть питання, я на будь-які питання відповідаю. Пишіть там в чати. Телеграма в мене нема. Пишіть коментарі, я все передам. В Інстаграм пишіть, Інстаграм питайте дам. і пийте Пийте смачну каву, гарну, смачну каву, купуйте українців. Смачну каву, пийте смачну каву. Де ви її купуєте, це вже таке. Ні, в сенсі, купуйте в Олеці. Да, купуємо в Олеці. Дякую. Дякую тобі.